Це відео родини Немченкових. Сьогодні вони разом з іншими авторами-переможцями отримують свої призи. До проєкту «Врятуй планету від сміття» зеленого центру «Метінвест» долучилося 160 учасників. З них найкращими стало шестеро. Восьмирічна Дарина запевняє, працювала із задоволенням та дізналася багато цікавої інформації. То, що лампочки, батарейки і градусники, їх не можна лежити з всіми остальними, тому що в них ртуть знаходяться, це опасні вещества. А ось Катерина навчилася не тільки сортуванню та утилізації відходів. Каже, змогла підготувати власний проєкт із вторинного використовування ресурсів. Я поняла, що не все потрібно викидувати, і що, наприклад, із звичайної кожури банана можна зробити корисне удобрення для рослин. Потрібно їх замочити в воді, подождати там приблизно кілька годин, а потім вилити в землю разом з водою. Тоді це буде удобрення. Нині ж сміття сортуємо усією родиною, додає ще одна переможниця – пані Марина. Адже накопичення відходів завдає шкоди екології і здоров'ю людини, тягне за собою серйозний соціальний і економічний збиток. Этот конкурс он очень полезен для, как для детей, так и для взрослых, потому что наше поколение на данный момент должно приучаться к чистоте, к порядку. Бутылки складывали отдельно в контейнер, пластик отдельно, бумагу отдельно. Проєкт «Врятуй планету від сміття» зеленого центру «Метінвест» проходив у два етапи. Спершу хлопці та дівчата слухали лекції та брали участь в онлайн-тренінгах, а потім вже хузувалися напрацьованими навичками у відео. Мы смотрели, чтобы ребята на видео демонстрировали саму сортировку вторсырья, и они рассказывали, почему они именно так поступают, какие отходы они сортируют, какие правила соблюдают, и тоже к этому присоединяли свою семью. Шестеро кращих авторів отримали набори для гри у бадмінтон та зручні термосумки. Анна Мальцева, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».